органи у спадок. Рада, Рада прийняла закон про трансплантацію. Канада і Польща засудили відкриття Керченського мосту. Ізраїль завдав ударів по позиціях Хамас у секторі Гази. Про ці та інші події вже зараз у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Знову загострилася ситуація на сході країни. Російські найманці поновили обстріли з градів. Із реактивних установок били по околицях Авдіївки. Минулої доби двоє українських військовиків загинули, чотирьох поранено. І загалом за добу 66 ворожих атак. Бойовики застосовували важкі міномети. Активні бойові дії тривали на всіх напрямах. Сьогодні близько 9 ранку окупанти обстріляли школу у Світлодарську. Поранено одну людину, дітей та персонал евакуювали. Через загострення на фронті Міністерство закордонних справ України закликало посилити санкції проти Росії. Про це у Твіттер повідомила речник міністерства Мар'яна Беца. У відомстві засудили чергову ескалацію на сході та вимагають від агресора негайно припинити обстріли на Донбасі. Морські піхотинці провели навчання на подалік лінії розмежування. Участь у маневрах узяли 500 військовослужбовців. Бійці, зокрема, долали спеціальну смугу перешкод, яку створили, застосувавши досвід бойових дій на сході. Цей норматив стане єдиним стандартом для всіх підрозділів морської піхоти. Вояки військово-морських сил боронять рубежі на Приазов'ї. Верховна Рада ухвалила закон про трансплантацію органів. Як відбувалося голосування та що новий закон означатиме для української системи охорони здоров'я і головне для нас із вами, про все це розпитаємо у Ксенії Барвиненко. Вона на зв'язку. Ксенію, вітаю, вам слово. Вітаю, Олексію. Тож сьогодні парламент повернувся до розгляду поправок щодо закону про трансплантацію органів. На розгляд винесли понад 200 зауважень нардепів. Коаліційні фракції закликали підтримати цей законопроект, а от в опозиції виступили проти. Мовляв, говорити про трансплантацію органів під час військових дій в країні недоречно. Чому я, не будучи співавтором цього закону, виступаю категорично за? У березні місяці цього року до мене звернулася родина оцієї дівчинки, харків'янки, 9-річної Поліни Дубової. Вона чекала 4 роки на пересадку серця, але не дочекалася. І на початку квітня вона мерла. Чому? Тому що 8 скликань Верховної Ради не прийняли такого закону, який би дозволяв би людині при житті давати згоду на те, щоб він міг свої органи завіщати іншим людям, щоб вони жили. В якій цивілізованій країні запускається законопроект про трансплантацію, коли йде війна, коли йдуть бойові дії і коли не тільки вмирають люди, вони й пропадають безвісті. Все ж більшістю голосів цей проект закону підтримали. Також парламентарі підтримали у першому читанні, взяли за основу проект закону про вдосконалення роботи Державного бюро розслідувань. Зазначу, розглядати цей законопроект планували на вечірньому засіданні, втім вирішили не зволікати і взялися за нього одразу. На засідання прийшов і очільник ДБР Роман Труба. Разом із тим парламент планує сьогодні розглянути обрання суддів Конституційного суду, а от призначення членів Центральної виборчої комісії на порядку денному немає. Ми ж продовжуємо стежити за подіями в Раді, за роботою парламентарів, а зараз студія, вам слово. Ксенія, дякую. Я нагадаю, на прямому зв'язку з Верховною Радою була Ксенія Барвиненко, а власне парламент прийняв закон про трансплантацію. Ідемо далі. В Україні почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Експерти працюватимуть 5 днів. Київ сподівається на надходження 1 мільярд 900 мільйонів доларів від МВФ уже в червні. Одна з принципових вимог міжнародних кредиторів – це створення антикорупційного суду. І нагадаю, під час попереднього квітневого візиту представники МВФ, зокрема, відзначили певний прогрес Києва у стабілізації економіки. Комітет Європарламенту з міжнародних справ підтримав нову програму макрофінансової допомоги Україні. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук. Загальна сума допомоги – 1 мільярд євро. Водночас у Європарламенті озвучили умови – це проведення реформ. Зокрема, склад Центральної виборчої комісії має бути збалансованим. Проголосувати за рішення ще мають у Комітеті Європарламенту з питань міжнародної торгівлі. Потім потрібна згода Ради ЄС.
Канада засудила відкриття незаконно збудованого мосту через Керченську протоку. Офіційна Отава розцінює цей крок Москви як посягання на суверенітет України. З подібною заявою виступило і МЗС Польщі. Там переправу назвали черговим порушенням Росією міжнародного права. Раніше будівництво та часткове відкриття Кримського мосту засудили у ЄС та США. Сьогодні у міському суді Херсона мають обрати запобіжний захід керівникові РІА Новості Україна Кирилу Вишинському. Прокуратура Автономної Республіки Крим, яка веде справу, просить про взяття під варту. Вишинського підозрюють у державній зраді. Під час обшуків його будинку силовики знайшли російський паспорт та нагороди від Кремля. Ну, а після перевірки інтернет-ресурсу РІА Новості Україна заявили, що інформація, розміщена там, містить заклики, спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України, державній та інформаційній безпеці. Аварія на Буковині у селі Коровія, що поблизу Чернівців, перевернувся пасажирський автобус. Постраждали щонайменше 11 людей. ДТП сталося сьогодні, близько 8 ранку. Автобус із людьми прямував до обласного центру. На трасу перед ним раптово виїхав легковик. Аби уникнути зіткнення, водій маршрутки вирулив у кювет та перекинувся. До лікарні швидкої доправили 11 пасажирів, серед них одна дитина. В усіх травми середньої та легкої тяжкості. Кількість хворих на кір в Україні зростає. За тиждень занедужали 1407 людей. Більш як половина – це діти, так повідомило Міністерство охорони здоров'я. І найбільше нових випадків у Вінницькій, Волинській, Київській, Львівській, Луганській, Рівненській, Чернігівській області, а також у столиці. Загалом з початку року на кір в Україні захворіли понад 15 тисяч людей, 8 померли. У Міністерстві охорони здоров'я наголосили, від кору захистить лише щеплення. І за даними відомства, вакцина в усіх регіонах є. Черговий комунальний скандал у Смілі. На Черкащині уже другий тиждень воду в місті подають за жорстким графіком. Місцеві обурені, але водоканал просить їх ще потерпіти, скільки з'ясовував Станіслав Кухарчук. За тоненьким струменем води з крану Тетяна Тимофіївна звіряє годинник. Рівно о 10 ранку воду в Смілі відключають. Уже другий тиждень місто живе за графіком 5 годин зранку, стільки ж увечері. На день пенсіонерка робить запаси у відрах, каструлях, тазиках. Неудобство, дуже велике неудобство. Води немає, це ще той те. Це ще хорошо, що дітей маленьких немає. Від таких перебоїв з холодною водою 80-тисячне місто страждає другий рік. Гарячої ж у Смілі немає з добрий десяток років, каже голова ОСББ. У травні минулого року, нагадує жінка, воду давали за таким же графіком. Тоді водоканал пояснював це зношеністю насосів і трубопроводів. Устаткування комунальники так і не замінили, зате підвищили тариф майже на 6 гривень. Ну, 27 гривень куб. Діло в тому, що при такому тарифі, я так думаю, вода повинна подаватися як положено цілодобово. Через перебої водоканал зобов'язаний був перерахувати жителям плату за воду. Втім, цього не зробив. Люди побоюються, що й зараз гроші їм не повернуть. Подача води за графіком – це внутрішнє розпорядження підприємства. Смілянський міськвиконком голосувати за нього не захотів. У водоканалі рішення пояснюють так. У нас просто-напросто не вистачає води подавати її повністю. А якщо ми будемо подавати і чекати, що вода у нас уйде, ми за воздушним системою, то ремонт ми будемо робити місяць і півтора. І погорять всі наші насоси. У мерії ж обіцяють, за два тижні перебоїв з водою не буде. Роботи із заміни 10 насосів вже почали. Хоча зізнаються, проблеми це не вирішить. Сьогодні на нараді ЖКХ було сказано, що вони поміняють двигуни. І вода буде подаватися, знову ж таки, в тому режимі днем, але вночі її не буде. Для того, щоб вона була і вночі, треба велику модернізацію зробити. За попередніми підрахунками, повна модернізація обійдеться водоканалу майже в 10 мільйонів гривень. А таких грошей ні у підприємства, ні у міста поки що немає. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Маршрут для незрячих з'явився біля метро Кловська у Києві. Таку доріжку у столиці облаштували уперше, хоча про неї люди з вадами зору просили майже 6 років, а взагалі у цивілізованому світі це поширена практика. Докладніше далі.
У Києві з'явився перший маршрут для незрячих. Його виклали з тактильної плитки, яка з'єднує метро Кловська та будівлю Українського товариства сліпих. Щодня тут проходять десятки людей з вадами зору, серед них і Петро. Чоловіку доводиться долати цей шлях кілька разів на тиждень. Каже, з тактильно-направлюваною плиткою знаходити дорогу легше. Втім, її правильне прокладання міська влада не допрацювала. От зараз прийти до метро, тут все два розриви. Уже там дуже, що є доріжки, що немає, ніяко, значить, немає, тому що розрив, і людина знову змушена йти шукати по бровці, по бордюру, шукати те місце, де кінчається доріжка. Тростину знайти можна в хорошу погоду, але якщо буде, скажімо, осінь, піде дощ, нанесе піску і грязі, доріжка зрівняється, вона просто буде завуальована саме під грязю. В Українському товаристві сліпих розповідають, з проханням про прокладення маршруту у Печерському районі до міської влади зверталися ще 2013-го. Втім, майже півсотні звернень протягом 6 років ігнорували. Зараз в місті Києві дуже мало тактильно направляючих доріжок, і це нас трошки гнітить. Отже, цю, де найбільш потреба є, ми добиваємося 6 років. Все впирається в кошти, і ми навіть цю доріжку просили, щоб її проложили в 2 плитки шириною. Але, на жаль, нам сказало шляхове управління, що в них немає коштів, і чекайте, мов, ще 6 років. Тобто, ви розумієте, а ходити потрібно щоденно. Згідно із меморандумом, який минулоріч уклали КП ШЕУ та УТОС, керівництво «Київавтодору» запевняє, усі заплановані роботи із прокладення доріжки виконані. Я знав, що були звернення. Я працюю в цьому підприємстві 2 роки. За ці 2 роки фактично ми цю доріжку і створили. Планові роботи передбачали 1 тактильну плитку, тому зроблена поки що 1. Якщо буде не вистачати, я думаю, що ми до цього питання повернемося. Подібних маршрутів для незрячих у столиці суттєво не вистачає. Адже містом люди з вадами зору можуть пересуватися лише із супровідником. Проте у «Київавтодорі» переконують, що згодом доріжок із тактильно-направлюваної плитки стане більше. А поки нею облаштовують всі пішохідні переходи. Іванна Ілліна, Богдан Савруцький та Вадим Свиридонов. Новини телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск новин. Ізраїль завдав авіаударів по позиціях Хамасу в секторі Гази. За повідомленням армії оборони Ізраїлю, знищено 7 об'єктів військової інфраструктури, серед них і ті, де виготовляли зброю. Атака ізраїльських ВПС стала відповіддю на напади палестинських бойовиків протягом доби та на обстріл прикордонного міста Сдерот. Тоді ніхто не постраждав, утім було пошкоджено кілька будинків. Нагадаю, цього тижня внаслідок сутичок ізраїльських військовиків із палестинцями загинуло 58 останніх. Це майже 2,5 тисячі травмовані. Росія втручалася в американські вибори 2016 року. Відповідні висновки спецслужб офіційно підтримав Сенат США. Про це йдеться у спільній заяві сенаторів Річарда Берра і Марка Уорнера. Вони наголосили, що Кремль діяв широкомасштабно, аби перешкодити Гіларі Клінтон та допомогти Дональдові Трампу стати президентом США. За даними розвідки, вказівки щодо цього надавав особисто Путін. Дональд Трамп доручив Держдепартаменту підготувати додаткові санкції проти Росії. Цього разу через те, що Москва порушила договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Цю угоду було підписано ще між Рейганом та Горбачовим 87-го року. Нові обмеження можуть зачепити російських урядовців, які опікуються питаннями зовнішньої політики. Серед імовірних санкцій – це заборона на в'їзд до США або анулювання вже наявних віз та блокування банківських транзакцій. Білий дім досі сподівається на саміт з КНДР. Зустріч опинилася під загрозою напередодні. Пхеньян заявив, що скасує її, бо не має наміру в односторонньому порядку відмовлятися від ядерної зброї. Північну Корею обурили слова радника Трампа з нацбезпеки. Минулого тижня Джон Болтон заявив, що КНДР могла би піти шляхом Лівії, яка погодилася на міжнародну перевірку, аби довести повну відмову від ядерної зброї. Однак, схоже, подальша доля арабської країни та її лідера Муаммара Каддафі не надихає Кім Чен Іна. За кілька років після перевірки Лівію охопили заворушення, і повстанці, яких підтримував Захід, жорстоко вбили свого лідера. Попри обурення Пхеньяна, у США заявили, що Трамп, як і раніше, готовий до зустрічі з Кім Чен Іном 12 червня у Сінгапурі.
Вулкан Кілауеа на Гаваях почав викидати розжарені камені завбільшки з мікрохвильовку. Останнє таке явище на острові спостерігали близько 100 років тому. Вулкан не дає спокою острів'янам уже понад 2 тижні. Через виверження влада евакуювала майже 2000 місцевих. У зоні лиха зберігають найвищий рівень небезпеки. Потужний буревій пронісся німецьким містом Фірзен на півночі країни. Травмовано 1 людину. Стихія пошкоджила чимало житлових будинків. Вітер позривав дахівки з будівель та з корінням повиривав дерева. Ну, а град потрощив автівки. Подекуди через завалені дерева тимчасово припинили залізничний рух. Синоптики попередили, негода в регіоні триватиме й надалі. У моєму дворі багато дерев пошкодило, така сама біда і в сусіда. Крім того, повибивало шибки в будинку. Утім, я маю сказати, що ми ще легко відбулися. Від того, що у нас тут діялося, я гадав, шкоди буде набагато більше. У КНР успішно запустили першу для країни комерційну ракету. На її виробництво пішов рік. Така ракета здатна доправити вантаж на орбіту висотою до 800 кілометрів. Представники компанії-виробника заявили, що року планують збирати 30 ракет. Загалом же цьогоріч Китай має намір запустити у космос 40 ракет-носіїв. Мистецтво, до якого не доторкнешся, але відчуєш. Японські художники привезли до Парижа виставку цифрових творів. Які на вигляд експонати та як їх створюють, зараз побачимо. Шум водоспаду, тропічні квіти, бурхливі потоки води просто зі стелі. Це цифрове мистецтво. Інсталяції із зображенням і звуком, розміщені у спроєктованому художниками просторі. Його створюють на комп'ютерах за допомогою спеціальних програм. Автори – команда митців із Японії під назвою Team Lab. Така робота японців вперше представлена в Європі. Ми дізналися про них 2 роки тому. Звичайно, організувати все було складно, але, думаю, нам вдалося передати ці відчуття. Це мистецтво майбутнього, яке не пригнічує людину, а встановлює з нею контакт. Хоча руками помацати тут нічого не вдасться, головне на виставці – зануритися в атмосферу і релаксувати. Ця краса розслабляє, знімає стрес. Мені здається, взаємодія з відвідувачами виставок стає дедалі важливішою. Виставка у французькій столиці працюватиме до вересня. А от у Японії вже влітку відкриють перший у світі музей, присвячений виключно цифровим творам. Там розмістять кілька десятків інсталяцій, пов'язаних між собою. Серед них, зокрема, й ті, які зараз можна побачити у Парижі. Наприклад, 100 лампочок, які вмикаються при наближенні, або ж дивовижні рослини, що розквітають під ногами. Деякі відчувають глядача і рухаються разом із ним. Творці кажуть, прагнуть зробити мистецтво вільним і показати, що в сучасному світі кордони стираються. Найважливіше – виходити за межі. У світі без кордонів щось є. Ми ось подумали, що французи захочуть доторкнутися до Японії. Починали японці ще у 2001-му. Ідея з'явилася у студентів-фізиків. Вони заснували компанію, яка створювала цифрові мистецькі твори. Першу виставку влаштували за 10 років. Сьогодні у колективі близько 500 людей. Виставки організовують по всьому світу. Я знову відчула себе маленькою дівчинкою, наче я у себе в саду милуюся квітами і ловлю метеликів. Це повертає людей у дитинство. Те, що ти тут бачиш і сприймаєш, складно описати словами. Таке мистецтво треба відчути на собі. Щоб виставка працювала, потрібно 100 комп'ютерів і проєкторів. Вони не показують готову анімацію, а створюють зображення в режимі реального часу за складними алгоритмами. Митці кажуть, вартість кожної роботи – від 1 до 2 мільйонів доларів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 6,5 мільйонів доларів торгували на Женевському аукціоні за унікальний білий діамант. Коштовний камінь овальної форми завбільшки понад 50 каратів. За право придбати ювелірного велетня змагалися кілька покупців. Імені нинішнього власника традиційно не розголосили. І ще один коштовний лот – жовтий діамант за 20 каратів – пішов із молотка за майже 5,5 мільйонів доларів.
Це один із найкращих жовтих діамантів, які коли-небудь виставляли на торги. Той, хто його придбав, справжній поціновувач коштовного каміння. Адже він пішов з молотка за майже рекордну вартість – $275 000 за один карат. Щодо великого білого діаманта, він надзвичайної якості. Просто бездоганний. Знайти такий камінь – неабияка удача. Вірні і непідкупні, а ще вміють розуміти без слів. Це все про собак. У Хмельницькому розпочалися міжнародні змагання кінологів та їхніх вихованців. Екзамени складали німецькі та бельгійські вівчарки, лабрадори-ретрівери та спанієлі митних служб з 9 країн світу. Українську збірну представили кінологічні команди прикордонної та фіскальної служб, а також Нацполіції. Хто найшвидше ловить порушників, розкажуть наші кореспонденти. Урочисте шикування команд та демонстрація строєвої виучки за усіма вимогами уставу. Так розпочалися змагання на центральному стадіоні Хмельницького. Після урочистостей кінологічні команди вирушають шукати контрабандні цигарки. Вони сховані в одному з 10 ящиків. Трирічний Дунай молдавських кінологів впорався із завданням всього за 8 секунд. Хорошо. Браво! Тренер Дуная Володимир Захарко розповідає, що в його собаки залізна витримка. Лише у квітні цього року пес виявив понад 2000 пачок контрабандних цигарок. Все завдяки щоденним тренуванням. Кожен день, все по розписанню, з 8 до 5 кожен день. Ну, вже включительно обіди, там все по розпорядку. Полчаса працюємо, 15 хвилин відпочинку. Серед фаворитів і бельгійська вівчарка Тіна. Наркотики в автівці вона знайшла менш ніж за хвилину. Є! А от пес Стефана Хутерера з Австрії працює за новою методикою. Він працює за так званим пасивним методом призначення, тобто знаходить заборонені предмети без зайвого шороху та пилу. За пасивним методом позначень вже працюють і українські кінологи. Він особливо ефективний під час пошуку зброї та вибухівки, кажуть фахівці, оскільки собака поводиться дуже тихо, що унеможливлює детонування боєприпасів. Ми підготували методику по підготовці по пошуку по бурштину, по банкнотам. То ж саме актуальне, це зв'язано з зоною Крима, через Херсон російські рублі переносять, та і інше. За попередніми результатами змагань українські команди продемонстрували досить високий результат. Кінологічна служба – це фантастичний інструмент для боротьби з організованою злочинністю. Особливо це стосується вилучення готівкових коштів. В Європейському Союзі завдяки пошуковим собакам вилучається мільйон євро. В Україні поки що кінологічних команд, які спрямовані на цю роботу, бракує. Наступні змагання кінологів відбудуться за рік в Одесі. Олена Кагал, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер» Хмельницький. Україна отримала першу нагороду у Каннах. Фільм «Жінка на війні», створений у спільному виробництві України, Франції та Ісландії, отримав відзнаку за найкращу музику. Під час тижня критики на Каннському кінофестивалі. Це стрічка ісландського режисера Бенедикта Ерлінгсона. Українським співпродюсером став Сергій Лавренюк. За сюжетом ісландська жінка всиновлює українську дівчинку. Особлива роль відведена музиці від виконавців українських народних пісень. Ми радіємо, що те, що Україна вклала в цей проект і душу, і музику, власне, за це ми отримали приз на тижні критики Каннського фестивалю. Ми звернулися до Державної агенції з питань кіно, і наш проект отримав підтримку на 10-му пітчингу, і ми досить швидко все це зробили, і я сподіваюся, що французькі і ісландські кінематографісти задоволені співпрацею з Україною. День вишиванки. Сьогодні відзначає вся Україна. Свято започаткували 12 років тому. Кілька буковинських студентів, вони хотіли, аби вишита сорочка зі святкового одягу перетворилася на повсякденний. На батьківщині свята у Чернівцях урочистості почалися із пологового будинку. Уже традиційно організатори подарували вишиванки новонародженим. Сьогодні їх було аж 8. Четверо дівчаток та стільки ж хлопчиків отримали свої перші сорочки. Вражені батьки розповідають, і самі колись брали участь у святкуваннях, а в подарованих вишиванках планують дітей охрестити. Нехай це буде його тільки перша вишиванка, але не остання. Дякую вам за те, що... Гарно, дякуємо. Дуже гарно, нам дуже подобається.
І ми прикладемо. Так. Якраз візиться з розміром гадав. Так. Дуже приємно, що він народився в такий день. Щасливий. Ой. У нас вже третя дитинка. Вже, звісно. Саме такі вишиванки поїхали по всій Україні, в різні куточки України. Тобто вони є однакові для хлопчиків і для дівчаток. Ось і це вишито вручну вишиванки, тобто готувалося заздалегідь до цього свята. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося з вами, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.